Знову зливаємо воду, заливаємо антифріз. І трактор Genma 244 Lux їде до нашого клієнта. Ціна 7100 доларів, якщо пам'ятаєте, я писав на крилі. Всім дуже це сподобалося, дуже багато негативних коментарів. Хто купить за такі гроші і так далі. Ну, людина купила. Бокове розміщення коробки передач, дводискове щеплення. Трактор у нас 23-го року, це не старі залишки, тому що там чую дехто звиздить, що сальники потечуть, трактор старий і так далі. А трактор у нас 23-й рік, по ціні 7100 доларів, на широкій резині, з мотором КМ-385, їде до нашого клієнта на Синевір. Бажаємо удачі нашому клієнту в заробітках на тракторі, хай йому служить вірою і правдою, а ми йдемо роздивитися.